Площа перед адмінбудівлею вщент заповнена людьми. Із красномовними гаслами сюди з'їхалися кілька тисяч профспілчан з усього Прикарпаття. Лікарі, вчителі і навіть представники житлово-комунального господарства вимагають в урядовців знизити комуналку. А нинішні цінники у платіжках називають геноцидом. Ми хочемо, щоб уряд дав достойну зарплату вчителям, лікарям, а не тільки обіцяв. Бо обіцянки тільки цяцянки. Важко, доводиться виживати, просто дійсно виживати. За такі зарплати і за такі тарифи, то ми вижити неможливо. Стає тільки для того, щоб купити і приготувати їжу. А утримати дітей і утримати самі себе ми не можемо за нашу зарплату. Це не говорячи про те, що підвищення йде на тарифи комунальні. Приходиться тепер оплачувати газ, то ми взагалі не зможемо протягнути це все. На вулиці вони вийшли, тому що терпець увірвався. Адже від часу проведення всеукраїнського протестного маршу минуло вже 3 місяці, а уряд так і не виконав жодної із вимог. Вони ж залишаються незмінними. Перегляд цін на блакитне паливо, на електроенергію і підняття рівня соціальних стандартів. Якщо уряд, скажімо, декларує підняття соціальних стандартів на 10-15%, то ми знаємо, що фактично рівень життя впав за останні роки по найскромніших підрахунках у 3-4 рази. Нині профспілковий актив має зустрітися із прем'єром. Про що домовляться, поки невідомо. Утім, прикарпатці запевняють, якщо після цього не побачать бажаних змін, готові оголосити всеукраїнський страйк. Врятуємо від тарифного пекла комуналкою у позику. Депутати додумалися, як же виручити громадян, яким не світить субсидія. Усе просто. Вони тепер хочуть дозволити оплачувати житлово-комунальні послуги частинами у розстрочку. Сенсаційна пропозиція надійшла від Народного фронту. Його представник в уряді, міністр юстиції Павло Петренко, це підтвердив. Тобто, що платіжки, які отримують українці в цьому році, не відрізнялися від минулорічних платіжок. І щоб ті люди, які отримують субсидії, звичайно, мали взагалі мінімальні платежі, а ті українці, які не мають можливості на субсидії, могли зробити розстрочку на 12 місяців і пройти спокійно даний опалювальний сезон. Рішуче підтримав ідею і, хто б ви думали, прем'єр-міністр. Каже, розстрочка на комуналку не позначиться на бюджеті українських сімей, лише стане компенсаторним механізмом. Будь ласка, споживаємо сьогодні, платимо 12 місяців. Це буде означати, що навантаження на бюджет родини буде в розстрочці менше щомісячно, ніж це могло би бути. Отже, замість підняти рівень життя в країні, переглянути тарифи, треба обрати хитросплетений спосіб зубожіння населення. Спершу комунальна розстрочка, згодом комунальні кредити, а там і недалеко до оформлення позичок на проїзні квитки, хліб, питну воду. Хотіли спокійно опалювальний сезон пережити, а отямилися у борговій ямі. І розраховуватися нащадки українців тепер мають не лише за позики МВФ, а й за опалення із сміттєвивозом. 6 квартир та 2 нежилих приміщення у центрі Києва. Квартири знаходяться в будинку за адресою Еспланадна 32В. Про це свідчать дані з реєстру нерухомості. За документами, ці квартири належали колишній бізнес-партнерці родини Луценків Світлані Риженко. І лише місяць тому їх здавала в оренду фірма, яка належить сину генпрокурора. Сама ж пані Риженко довгий час працювала бухгалтером у компанії «Українські новітні телекомунікації», яка належала дружині генпрокурора Ірині. Бабуся, 67-річна, яка живе в селі, володіє величезними квартирами в центрі, дохід від яких отримує син Луценка. Генпрокурор від скандальних квартир відхрещується. Мовляв, нічого про них не знає. А всі його статки будуть вказані у декларації, яку зараз заповнює його родина. Я депутата ЗГЯ останній раз бачив на засіданні фракції БПП, яка висувала мене в генпрокурори. Тому про його бізнес я повідомити нічого не зможу. На жаль. І з Світланою Рижук чи Риженко я також особисто не знайомий і не можу обговорити його бізнес.
Стверджую одне. Ні я, ні вона, ні моя дружина, ні члени моєї сім'ї не є власниками будинку, про який ви мене запитуєте. З юридичної точки зору Луценки і справді не мають жодного відношення до нерухомості у центрі столиці, говорить член парламентського антикорупційного комітету Віктор Чумак. Але де-факто родичі генпрокурора купували, здавали в оренду та продавали ці квартири. Тож у декларації вони мають бути вказані. Це схема передачі власність у іншій людині. Для того, щоб забрати певні кошти туди вкладені, для того, щоб всі сліди від оборудок, які були з цими квартирами, були знищені або закриті, або юридично не було підстав їх поєднувати з родиною Луценка. Питання про прокурорські квартири на Еспланадні наступного тижня піднімуть на антикорупційному комітеті парламенту. А громадські активісти вже готують заяву про злочин до НАБУ, якщо Луценки не згадають про них у деклараціях. Минулого року, якщо його син отримував доходи з цих квартир, він зобов'язаний це вказати. Якщо він цього не вкаже, то ми будемо писати заяву про злочин в НАБУ. Тим часом в НАБУ та НАЗК скандал поки не коментували. Кивають один на одного. Мовляв, перевірити інформацію мають колеги. А перевіряти статки генпрокурора почнуть, коли він заповнить свою електронну декларацію. У Гаврилюка є ще народні депутати, які живуть на одну зарплату, але ми потім знаємо, що вони виграють в лотерею 3 мільйони гривень і інші такі цікаві моменти. Єдине, що я тут хочу сказати, що цілком логічна була б норма, за якою зарплата народного депутата не може, наприклад, 10 разів перевищувати мінімальну заробітну плату в Україні. Ось таким чином. Тоді народні депутати і наші посадовці, це стосується і заробітних плат міністрів наших і так далі, вони були б зацікавлені в збільшенні прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати. А на сьогодні вони можуть збільшувати скільки завгодно. І давайте так, порівняти співробітника цього ж рядового поліції, того ж слідчого десь в районі, це біля 4,5 тисяч лейтенант отримує заробітної зарплати. Викладач з науковим ступенем може отримувати також біля 4-4,5 тисяч в залежності від університету. А це офіційна заробітна плата бюджетників. Лікарі отримують ще менше. А народні депутати, виявляється, можуть собі дозволити і такі заробітні плати. Може, це навпаки добре. Це означає, що дійсно все більше депутатів живуть таки на ту зарплату, що лобізму стало менше в депутатському корпусі, що корупції може буде менше. Як думаєте? У нас немає закону про лобістську діяльність, але лобістська діяльність в Україні діє і вона існує. І коли наші провідні, у нас жодна фракція в Верховній Раді не представляє ідеологічні партії. Свободна, вона має лише декількох депутатів і не має своєї фракції. Тобто це партії, так звані вождиські, або партії, які прагматичні, тобто створені з певною метою, і вони фінансуються значною мірою фінансово-промисловими групами. Потім ці фракції, ці народні депутати в парламентсько-президентській республіці і формують, долучаються до формування уряду. А тепер у мене виникає питання, то все ж таки в цій системі, яка існує, що у нас лобізму стало менше? Ні, лобізм залишився. Просто з державного бюджету України лікарі отримують доплату до заробітної плати і медсестри на 15%, а народні депутати збільшать свої статки вдвічі. І про різні статки народних депутатів говорять і їхні надбання, і є декларування. В принципі, ми повинні відслідковувати як державних службовців, так і вищих посадових осіб. І дякую вам. Маємо те, що маємо. Побачимо вже, якщо прем'єр заговорив про те, що не підтримує підвищення зарплат, то може вже це рішення і переглянути. Я також побачимо. З ним солідарний. Цьому побачимо. Несподіване підняття зарплат просунути на голосування тишком-нишком вже після натискань кнопок збороло всіх. І опозицію, і екс-коаліцію. І навіть тих, хто проголосував «за». Так зробив і представник президентської фракції Сергій Рудик. У нього в руках проголосовані на комітеті поправки. В оригіналі ні про яку зарплату для державних службовців не йшлося. Йшлося про 1160 поправок. І от, власне, оце, бачите, цей талмуд. Це 1160 поправок в табличній формі. Скандальну поправку вніс член ВПП Валерій Карпунцов.
Вона передбачає виділення з бюджету для депутатських зарплат додаткові 52 мільйона гривень. В уряді одразу відрубали. Грошей на це не планували і брати кошти нема де. Тож розраховують на здоровий глузд парламентарів. Правильно просто зрозуміти, що це була помилка, зрозуміти, як з неї вийти, зрозуміти, як треба забезпечувати фінансування народних депутатів України, щоб ця зарплата була помірною, але достатньо для того, щоб вони абсолютно нормально працювали і їм не треба було там заглядати в кишеню до, вибачте на слові, да, до тих, хто має великі кошти. У Раді теж схопилися через депутатські зарплати. Спікер безапеляційно заявив, що не поставить під постановою свій підпис. Я провів попередні консультації з головами фракцій. І хочу вам сказати, що ми вже у вівторок швидше винесемо спільну ініціативу законодавчу з змінами до постанови без підняття заробітної плати. Тож голосування вже за тиждень скидається на те, що голосів для скасування цього рішення вистачить, бо критикувала підвищення зарплат абсолютна більшість депутатів. Засідання Кабміну починається із неочікуваної заяви прем'єра. З 1 січня 2016 року, 17 року. Жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень. Новину зі столичної вулиці Грушевського вже за кілька хвилин активно обговорюють в усіх куточках України. Гройсман анонсував заробітну плату мінімальну 3200 гривень, бо в поміч. Із нинішніх 1378 гривень зарплата у грудні виросте на 200, а з нового року у 2 рази. Праця українців, певні чиновники, недооцінена. Ми говоримо про тих, хто отримує найменше. Ми внесемо законопроект, який дозволить нам реалізувати це рішення. Люди збільшенню радіють, бо зізнаються, давно не вистачало ні на що. Не вистачає заплатити за комунальні послуги і на питання, і все. За інформацією Держстату, майже 40% працюючих українців на мінімалці. Менша частина, порахували чиновники, і справді живуть на 1500. Але чимала частина зарплату отримує в конвертах. Тому кажуть, якщо мінімалку підняти, держава отримуватиме більше. А от експерти не такі категоричні. Навіть з поточним рівнем мінімальної зарплати закладена в бюджет, є проблема. Мовляв, підвищення має чимало підводних каменів. Припускають, що проти ініціативи уряду може виступити МВФ, бо зарплати доведеться підвищувати ледь не половині зайнятих українців, і грошей на це може не вистачити. Окрім того, певен, ріст зарплат призведе до збільшення податкового навантаження, бо нині з кожної зарплати необхідно заплатити 41,5% податків. 22% йде у пенсійний фонд, 18% у державний бюджет, 1,5% – військовий збір. Збільшені витрати підприємства зможуть закрити скороченням працівників або ж повністю підуть у тінь. Є інший варіант, каже експерт, коли витрати закладуть у вартість товару чи послуг, і українцям доведеться за все платити більше.